Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В ефірі передача «Податки очима студентів» і ми її ведучі Фурман Аліна та Івасюк Віталій. Як казав Ейнштейн, освіта – це те, що залишається після того, чому нас навчали. Навчаючись у податковому коледжі, ми ще раз усвідомили правильність свого вибору, тому що наш навчальний заклад дає змогу поєднувати теоретичні і практичні знання за допомогою екскурсій, зустрічі з представниками податкової та митної справи, представниками влади та бізнесу. Підтвердженням тому є зустріч, на якій наші студенти були присутні. Своїми враженнями ми хочемо поділитися з вами. Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему новації податкового та митного законодавства шляхом налагодження партнерських відносин між державою та бізнесом. Чому ми обрали цю тему? Тому що нам випала унікальна можливість бути присутніми на зустрічі начальника головного управління Міністерства доходів та зборів у Хмельницькій області Михайлюча Володимира Миколайовича з представниками влади та підприємницьких кіл регіону. Ця зустріч проходила в фактовій залі Кам'янець-Подільської філії Національного університету Державної податкової служби України. Нас вразив список присутніх, адже зустріти стількох відомих людей міста та району в одному місті – така нагода випадає не кожному. Начальник Хмельницької митниці Міністерства доходів і зборів Бочко Олексій Олександрович, начальник Кам'янець-Подільської об'єднаної державної податкової інспекції Білко Ігор Антонович, начальник митного поста міста Кам'янця-Подільського Курок Олександр Вікторович, голова правління Подільський цемент Дарчук Семен Іванович, директор КЕМС, голова організації роботодавців міста Кам'янця-Подільського Дяконов Леонід Олексійович, голова правління громадської організації «Рада прогресивних підприємців», власник торгової марки «Вікна Плюс» Відєрніков Сергій Леонідович та інші. Ми були свідками діалогу податкових і митних органів, бізнесу та влади. Впровадження зворотнього зв'язку із платниками податків та живе спілкування з ними є найбільш ефективним інструментом контролю та поліпшення діяльності податкових і митних органів на місцях, підвищення податкової культури платників. Вкрай важливим у ракурсі євроінтеграційних прагнень України для Міністерства доходів і зборів сьогодні залишається відповідність податкової та митної політики найкращим світовим трендам, а також саме діалог з громадськістю та бізнесом. Тому, щоб почути ті питання, які є найбільш актуальними для бізнесу Кам'янеччини, була організована ця зустріч. Нам цікаво було слухати виступи відомих людей міста та району. Дяконова Леоніда Олексійовича, Дарчука Семена Івановича, Відєрнікова Сергія Леонідовича. Вони піднімали найбільш болючі питання, з якими стикається бізнес на практиці. Головною тезою їхніх виступів можна взяти слова Франческо Ніті, відомого італійського економіста. Податки не повинні заважати виробництву. З цієї зустрічі ми зрозуміли, що нема такої проблеми, якої не можна вирішити спільно. Володимир Миколайович, скажіть, будь ласка, ви маєте великий практичний досвід в органах податкової служби. Скажіть, будь ласка, зміни в податковому та митному законодавстві, а також створення Міністерства доходів і зборів, певним чином вплинули на роботу з платниками податків? Ну, звичайно. Створення Міністерства доходів і зборів, як на мою думку, напевно, не тільки мою думку, на думку платників, от і сьогодні мали можливість почути, набагато комфортніше зараз відчуває себе і платник, тобто основна наша ціль, щоб платник податків, так як я говорю, завжди наголошую, сумнівний платник податків, взагалі не відчував, що якісь з боку податкової чи митної служби, тобто з головного управління Міндоходів, якогось тиску на бізнес, чи якісь там, щоб головне управління Міндоходів виступало якості сервісної служби, тобто служба, яка надає послуги, обслуговує платника податків, і причому якісні послуги. Олексій Олександрович, скажіть, будь ласка, які митні новації у вашій діяльності? Бувши на зустрічі з кам'янчанами, з підприємцями, зі студентами, я зрозумів таке одно, що митниця має більше роз'яснювати, більше проводити консультації, виїжджати більше таких внесних робот, більше, скажімо так, тіснішу організовувати взаємодію з підприємствами. Які новації в митному законодавстві? В принципі, скажу так, з червня 2011 року набрав чинності новий митний кодекс, в якому, скажімо, є вся структура, яка би нас наблизила до європейського законодавства. Тобто ми, в принципі, займаємося зараз запровадженням нашого законодавства, уніфіцируємо з європейським законодавством. Ну, в першу чергу, це надання сервісу, так званий електронний сервіс. Тобто у нас підприємство, 95% підприємств вже працюють
за електронними митними деклараціями, тобто без конкретного контакту з нашим інспектором. Другий у нас, скажімо так, це запровадження системи аналізу і ризику. Що це значить? Це значить такі от механізми, як ідентифікація товарів, огляд ми вже здійснюємо тільки за ризиком. У нас кількість оглядів скоротилась в рази, в 6 разів. У нас менше 2% оглядів за рік. Ну і такі інші, скажімо, такі, які ж полегшують життя наших підприємств. Побувавши на цій зустрічі, ми зрозуміли, що співпраця податкових та митних органів, влади та бізнесу – це запорука соціально-економічного розвитку міста та району. Підтвердженням сказаному є діяльність людей, які своїми справами підтверджують, що чесно працювати і сплачувати податки в нашій державі можливо. Ми хочемо назвати платників податків, які сумлінно виконують свій податковий обов'язок. Голова правління «Подільський цемент» Дарчук Семен Іванович, директор КЕМС, голова організації роботодавців міста Кам'янця-Подільського Діаконов Леонід Олексійович, голова правління громадської організації «Рада прогресивних підприємців», власник торгової марки «Вікна Плюс» Відєрніков Сергій Леонідович, голова міського осередку Асоціації платників податків, директор підприємства «Український кристал» Юрієв Володимир Васильович та директор товариства «Світіс» Борейко Олександр Вікторович. Наступну передачу ми хочемо присвятити спілкуванню з цими людьми, прислухатись до їхньої думки. А для себе ми усвідомили, щоб досягти в житті певних вершин, стати дійсно фахівцем своєї справи, потрібно вчитися. І закінчити нашу передачу хочеться словами Бенджаміна Франкліна. Якщо висипати вміст гаманця собі в голову, то вже ніхто його в тебе і не відніме. До нових зустрічей!